До гімназії номер 2 зауваження щодо заходів пожежної безпеки надходять з 2016 року. Наразі мають 7 зауважень від Головного управління з надзвичайних ситуацій в Миколаївській області, які мають усунути. До того часу заклад закритий. Про це йдеться у рішенні суду від 26 травня 2021 року. Це зауваження щодо просичення перекриття вогнестійкими матеріалами. Це зауваження про пожежну сигналізацію, про блискавкозахист, про люки, які не дають вогню, значить, і про електричні скрутки, які є у нас. Це дах гімназії. Одне з зауважень стосувалося обробки горищних покриттів засобами вогнезахисту та встановлення протипожежних люків, що відділяють приміщення горища від коридору. Проте школа в аварійному стані і потребує реконструкції. За словами директора школи, усі зауваження мають ліквідувати під час ремонтних робіт. От дивіться, я повинен на дах виділити 1,5-2 мільйона, щоб потім знести дах. І в мене закрита гімназія буде, зрозуміло. Тобто зараз на зауваження МЧС мені, як директору, значить, звертати увагу, що вже друге чергово. У нас гімназія в аварійному стані. Вона може без пожежі впасти. З 2016 року є перший акт про аварійність будівлі. Управлінням капітального будівництва 8 червня оголошено про торги за спрощеною процедурою, аби зробити нову експертизу по будівлі гімназії. Цією експертизою будуть визначені першочергові завдання. З чого починати? З соколя, з перекриття чи з даху? І ми думаємо, що в цьому році ми розпочнемо ремонтні роботи, влітку цього року. Розпочнемо ремонтні роботи. За результатами експертизи визначимо першочерговість. Тому що міський бюджет не може собі дозволити на сьогодні виділити близько 70 мільйонів відразу. Ще одна вимога – встановлення систем протипожежного захисту та розробка заходів щодо оповіщення людей. У гімназії номер 2 у разі необхідності користуються радіорубкою. Автоматична протипожежна система відсутня. Увага! Увага! Не лякайтеся, перевірка зв'язку! Повторюю, не лякайтеся, перевірка зв'язку! Виконати захист будівель гімназії від прямих попадань блискавок. Так звучить ще одне зауваження. Проте на найвищому триповерховому корпусі розміщено блискавковідвід. Управління освіти звернулося до депутатів міської ради з проханням виділити гроші з бюджету на усунення зауважень у 5 школах. Разом з кофільним заступником, з фіндепартаментом нашим відпрацьовано насамперед той момент про виділення бюджетних коштів на усунення тих заходів по пожежній безпеці. Тобто відбудеться найближча сесія, буде отримано перерозподіл і будемо освоювати ці кошти, щоб відкрити школи. 9 червня під час сесії Миколаївської міської ради депутати підтримали рішення про перерозподіл грошей. На заходи з усунення недоліків пожежної безпеки у школах виділили 5 мільйонів 250 тисяч гривень. Світлана Кльосова, Сергій Коропятник, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.